проект на часі продовжується, і до нас в студію завітав Ярослав Вольський, політичний та економічний експерт. Пане Ярославе, мої вітання. Дякую, вітаю, що завітали до студії. Говоритимемо про те, як ситуація з коронавірусом впливає на малий та середній бізнес. Що ви думаєте цієї думки і взагалі які перспективи? Ну, з огляду на те, що відбувається зараз в глобальному світі, так, зокрема, який має ланцюговий безпосередньо таку властивість, він впливає абсолютно і на економіку, і в тому числі на середній та малий бізнес в Україні. Так. Звісно, ми знаємо, що малий та середній бізнес, він це є якраз такий механізм економіки України, який безпосередньо складає саме валовий внутрішній продукт держави. Так? Тобто в середньому це складання його десь буде від 49 до 55%. Звичайно, ми розуміємо, що це глобальна ситуація, яка відбувається з пандемією коронавірусу, вона впливає на малий та середній бізнес. Звісно, державна регуляторна політика, вона якраз направлена на те, щоб подолати таку кризу, але тим не менше, мені здається, як на мене, цього не вистачає. Тому що, якщо ми беремо, для прикладу, держави Європейського Союзу, які спрямовують свої ресурси на подолання тієї кризи, наприклад, в середньому та малому бізнесу, де так само він визначається в тій чи іншій державі як механізмом наповнення бюджету та підняття валового внутрішнього продукту держави, то Україна тут трошечки відстає. Тому що, якщо ми бачимо на початку року, коли було державою та Міністерством економіки виділено певні кошти на, скажімо, забезпечення тієї прогалини, яка була, наприклад, на той час, коли сам був призначений локдаун, то цього не вистачало абсолютно. Тобто тих 8 тисяч гривень, які були визначені, тобто абсолютно, якщо ми беремо до уваги, наприклад, той бізнес, який зосереджувався, наприклад, в секторі туризму, так, ресторанного бізнесу, то, звичайно, ми бачимо, що там дуже скрутна ситуація. Тобто самі підприємці вийшли на той рівень, що вони повинні були або звільняти працівників, або ж таки закривати свій бізнес, тобто припиняти своє існування. А це означає, що це, знову ж таки, дуже великий мінус для економіки, в цілому для держави, тому що це і є той самий механізм, який я говорив вище. Значить, далі ми дивимося на ту ситуацію, яка на сьогоднішній день складається. Так? Тобто ми бачимо, що Україна вже переходить з зеленої зони ланцюгово так до помаранчевої, і вже на часі червона зона, яка абсолютно повертає те все на зворотньому напрямку. Знову ж таки, починаємо на початок року і знову не знаємо, яким чином воно буде відбуватися і як ми будемо долати цю ситуацію. Знову ж таки, я думаю, що це все буде залежати від якоїсь державної програми, яку повинні, знову ж таки, уряд, в тому числі і парламент, знову ж таки, на це звернути увагу і, можливо, якимось чином виділити певні якісь ресурси чи залучити, напевне, якусь допомогу, чи то буде міжнародна допомога, чи то буде внутрішня державна допомога, яка буде направлена на якраз подолання цієї кризи. Ну і, власне, я думаю, що потрібно брати досвід такі все ж таки європейських країн, ті, які безпосередньо вже вийшли на якийсь певний рівень в тому напрямку. Так? Тобто ми бачимо, що дуже багато держав вони зараз якраз приділили активну увагу стосовно вакцинації. Так? Тобто це якраз є, напевне, вирішення тієї проблеми, тому що буде вже зелене світло. Тобто, скажімо, і для послуг, тобто надання послуг, буде зелене світло і у сфері, наприклад, обслуговування тих чи інших, скажімо, секторів. Так? І ми бачимо, що це, напевно, і буде вирішення даної проблеми в цілому для тієї чи іншої держави. І, зокрема, ми повинні брати, скажімо, приклад із тих держав, із тих країн, які зараз активно виходять із тієї кризи. Можете ви навести якийсь приклад позитивний?
Ну, ми беремо, зокрема, можемо взяти приклад, скажімо, тієї Німеччини, так, тобто там, де на сьогоднішній день дуже високий рівень вакцинації, так, тобто можемо взяти Данію в даному випадку, де абсолютно ми бачимо там в районі 90%, де вже люди вакциновані, так, тобто громадяни, і ми бачимо, наскільки працює активно і, скажімо, розвивається в даному випадку бізнес, скажімо, в такій кризовій ситуації пандемічній. Ось. І тому я думаю, що не тільки на цих акцентувати треба державах, скажімо, увагу, а ми можемо брати і країни інших, скажімо, континентальну, наприклад, якусь частину світу. Це, зокрема, і Ізраїль, ми бачимо, яка висока там активність вакцинації, наскільки все відбулося швидко, зважено. Тобто держава в цьому випадку зіграла абсолютно такий позитивний роль, позитивну роль, а де люди, ну, це знову ж таки залежить від самого менталітету, ну, громадян, так? Тобто як вон, як з ними працює держава, як з ними працює і, скажімо, Міністерство охорони здоров'я в першу чергу, на що направлена, наприклад, та чи інша увага. Тобто, зокрема, увага направлена в даному випадку на те, щоб люди вакцинувалися, щоб люди мали можливість, ну, спокійно жити, тобто користуватися всіма послугами, надавати послуги, займатися підприємницькою діяльністю і активно розвивати, напевне, той свій бізнес, який вони розпочали, і в якому держава абсолютно бере активну участь. В даному випадку я не хочу критикувати нашу владу, чи наш парламент, чи в цілому, скажімо, наш сектор такий економічний, але тим не менше на це треба звернути дуже важливу увагу і приділити, скажімо, максимум зусиль для того, щоб подолати в даному випадку таку кризову ситуацію. Тобто, це моя власне така суб'єктивна думка, і тому я думаю, вона має так само право на життя. Чи працює держава у напрямку допомоги малому та середньому? Чи створює ось ту якусь саме державну програму? Так, звісно, є державні програми, програма, яка націлена на подолання даної кризи, і вона, звісно, працює, і над цим абсолютно працюють і експерти, і економісти, і економічний сектор абсолютно працює державний. І я думаю, що зараз, в даний момент, коли ми бачимо, що Україна переходить в стадію трошечки таку, скажімо, яка, ну, не трошечки, а такі стадії, яка буде безпосередньо, можливо, і, знову ж таки, буде навантаженням, так, на той чи інший бізнес, чи на той чи інший сектор, так. Тобто, в даному випадку держава все ж таки активізується, і програми державна існує, вона є, тобто, вона, це, скажімо, вона на рівні Міністерства економіки, так, тобто, з погодженням, скажімо, Верховної Ради України, де були зосереджені абсолютно всі сили, скажімо, з точки зору народних депутатів України, так, які безпосередньо вплинули на прийняття тих чи інших програм, чи тих чи інших проєктів, які зараз будуть застосовуватися в державі. Серед останніх така допомога була саме фінансова, 8 тисяч. 8 тисяч. Ну, бачите, дивіться, якщо брати і, знову ж таки, зробити якимось чином опитування або з досвіду, якщо ми візьмемо, значить, Європейську бізнес-асоціацію, так, вони разом з Mint Ukraine, так, вони зробили такі дослідження та опитування бізнесу, так, після того, коли було вже ця програма була задіяна, скажімо, в економічному секторі. Ну, в принципі, коли б зроблені були висновки, так, то абсолютно це не підвело під якісь такі, знаєте, ну, скажімо, позитив від підприємців. Підприємці абсолютно говорили про те, що це, наоборот, заводить це у тінь. Тобто, це для чого? Тому що сама
фіскальна та банківська система, вона абсолютно, вона дала тільки оцей такий невеличкий бонус на той період, коли був локдаун. Але, по суті, воно фізично залишилося те ж саме. Тобто навантаження фіскальної, податкової, податкове навантаження та банківське, воно нікуди не зникло. Тобто самі підприємці отих два тижні, які вони побули, скажімо, в такій, скажімо, ну, частині локдауну, да, вони перейшли в своє звичайне життя, тобто підприємницьке, їх відразу вже навантажило абсолютно податкове та, наприклад, банківське навантаження. Тобто заходить борг, тобто от та боргова частина, яка відбулася в частині цій, вона продовжувалася, вона ще більше набрала обороти. І тому в даному випадку підприємці, малий та середній бізнес, змушені працювати в сіру. Оце в цьому є проблема. В цьому є проблема. Чи можна було якось зменшити ось це податкове навантаження? Звичайно, для цього потрібно все ж таки приділити увагу в законодавчому полі, тобто, напевне, що переглянути ряд і та звернути увагу на реформування однозначно, тобто і фіскального сектору, і банківського сектору, тобто в тому, щоб було якимсь чином якась лояльність у навантаженні, наприклад, на малий та середній бізнес, тобто чи в податковій сфері, чи в кредитування. В нас є програма, звісно, кредитування, так? Тобто, як під егідою нашого президента, тобто започаткувалося, це є від 5, скажімо, до 9%. Для кредитування малого та середнього бізнесу. Але ж, знову ж таки, ми бачимо, що бізнес поки що не активізувався в тому напрямку. Тобто є якась причина, є якась, напевне, застереження з боку малого та середнього бізнесу стосовно такого кредитування. Або ж таки неможливо отримувати те кредитування. Тобто, в деякій мірі малий та середній бізнес вважає, що краще вони будуть працювати в такому режимі, як вони працювали, так? Та використовувати сірі методи, наприклад, бізнесу, ніж в тому, коли вони будуть брати, скажімо, в прозорій частині брати ці кошти і сплачувати всі податки, всі, скажімо, кредити і так далі, і тому подібне. Тобто, в даному випадку, я думаю, що це все ж таки ініціатива повинна бути з боку парламенту та з боку уряду стосовно перегляду отаких програм, отаких проєктів і, можливо, для профілактики працювати з малим та середнім бізнесом. Тобто, зменшення, напевне, відсоткової якоїсь ставки, так, податки і так далі, і тому подібне. Тому що от якраз оцей сектор, малий та середній бізнес, тим більше в кризових ситуаціях, він повинен мінімум бути обтяжуваний, так? Тобто з боку держави. Таким чином ми можемо вийти на якийсь рівень і отримати певні результати в цілому, тобто на навантаження на такий сектор. Як такої активізації все-таки і не планується, оскільки невідомо, що буде попереду. Як швидко буде Україна повністю вакцинована, коли все-таки закінчиться коронавірусна ситуація, історія, ось це неприємно. Ось, в принципі, підприємці, вони дуже мають великі ризики. Ось, що їм робити, звідки брати сили, і чи все-таки просто зачиняти ресторани, зачиняти свій бізнес? Ну, бачите, зачиняти ресторани, зачиняти свій бізнес, як ви кажете, це ну, саме просте, що може бути, так? Але, скажіть, дивимося з огляду на те, а що далі? А як далі має працювати, крутити цей механізм фінансовий та економічний держави? Тобто ми ж розуміємо, що великий бізнес, крупний бізнес – це є дотаційний в основному бізнес, на жаль, в нашій державі, так? А тільки механізм рішуч, і як кажуть, такий, знаєте, безповоротній, це якраз навантаження і на цьому якраз середньому та малому бізнесу. Ми не знаємо, яка ситуація буде далі з коронавірусом,
І, на жаль, прогнози все ж таки невтішні, і вони прогнозують дану ситуацію, скажімо, і поширення її все далі і далі. Тобто ми бачимо, що зараз дельта-штамп. Ми не розуміємо, як його, знову ж таки, яким чином його лікувати, куди рухатися. Одні вакцини, одні знаходять вакцини від, скажімо, на перший погляд вона нормальна, на другий погляд експерти говорять, щось є якась проблема, треба вдосконалювати і так далі. А це ж є якраз оця проблема, яка і впливає на психологічний стан і того ж підприємця. І тому, якщо буде отака маніпуляція, скажімо, звісно, це грубо сказано маніпуляція, так? Така маніпуляція, скажімо, експертів в даному випадку, да? Тобто стосовно ВОЗу, там, Міністерства охорони здоров'я в тому напрямку, що нема визначення чіткого, так? Тобто люди не мають якихось, скажімо, дальноглядних перспектив, і ми розуміємо, що до кінця року у нас закінчується пандемічна ситуація, так, тобто переходимо в нормальну стадію життя, і все вирівнюється, все пішло, можна спрогнозувати, можна взяти кредити, можна взяти якесь зобов'язання і розвивати свій бізнес і рухатися вперед. Да, на жаль, поки що цього немає. Як ми будемо виходити з цієї кризи? Тут треба тільки залучати спеціалістів тут в різних секторах, да? Вивчати всі ситуації, які можливі та неможливі для того, щоб тримати нашого підприємця, нашого бізнесмена не тільки на плаву, а на твердих ногах, щоб вони могли рухатися вперед і все ж таки розвивати свій бізнес, поповнювати державний бюджет і розвиватися в цілому як такий бізнес в Україні. Та я не думаю, що все ж таки це закінчиться і це буде мати, скажімо, якісь межі вже, границі в тому коронавірусу, і бізнес вийде на прямий шлях і буде розвиватися, і паралельно будуть розвиватися різні галузі, різні напрямки ще більше. І я думаю, що ситуація буде покращуватися. Але це моє припущення. Ми не знаємо насправді, як буде відбуватися далі, тому що таких якихось прогнозів чітких немає, на жаль, немає. А чи є певні сфери бізнесу, які під час коронавірусної хвороби якраз мають більші показники, більше ефективно працюють? Так, я про це хотів би сказати, тому що бачимо, які сфери, наприклад, туризму, сфери ресторанного бізнесу мають, наприклад, дві моделі, так? Тобто і одну сторону медалі, та іншу. Якщо ми бачимо, наприклад, послуги, так, то в даному випадку в деяких випадках послуги все ж таки почали розвиватися активніше. Тобто це надання послуг в сфері харчового сегменту, да? Тобто це відкриватися почали активно, скажімо, кафе, які працювали на виніс, на доставку і так далі, тому подібно. Тут ми бачимо, показник якраз почав рухатися динамічно, так? Що стосується готельного бізнесу, ми бачимо, що він абсолютно критичний, так? Тобто він закрився і абсолютно не працював, і це, на жаль, люди звільнялися, і це є дуже, дуже критична ситуація для того чи іншого підприємця чи бізнесмена, який в тій сфері. Но ми бачимо, що розвинулася сфера, скажімо, віддаленої комунікації. Тобто більшість частина перейшла бізнесу на віддалене навчання чи на віддалене там ведення якогось бізнесу і так далі. Воно активізувалося, в принципі, і насправді мають хороші показники ті бізнесмени. А те, що стосується фізично, так, тобто торгові центри, там, які так само були час від часу закриті, а це ж ті підприємці, які якраз наповнюють ті торгові центри, так, тобто там величезний мінус, так, в тому тій сфері. Бачимо школи, бачимо, скажімо, різні будь-які заклади, які масово повинні бути наповнені, і вони ефективні в даному випадку. Звісно, дуже багато нарікань є зі сторони батьків, тобто
школярів. Та? Діти, ну, скажімо, в даному випадку, дехто говорить, діти деградують. Ну, це неправильне таке вираження, а вираз такий. Але тим не менше є в цьому проблема, тому що тут повинна бути комунікація візуальна. І я так само впевнений, що це краще буде ефективна дія, наприклад, у навчанні, там у сегменті, наприклад, освіти та науки. Але бачимо, ситуація як є, на жаль, така, що ми мусимо в деякій випадку, та не ми, а звісно, уряд та в цілому влада мусить закривати такі заклади і переводити все у простір, скажімо, віддалений там онлайн режимі. Тому я кажу, економіка вона різношерстна, да? І тут ми бачимо, що з однієї сторони якийсь бізнес має активну вигоду з того, так? Тобто він розвивається, а в деякій мірі він падає. Але щоб баланс тут якийсь був, збалансувати це, знову ж таки, це повинні обидва різні сектори, різні динамічні сфери, вони повинні працювати однозначно в одному тендемі, тому що не може бути перевага на один бік чи на другий. Ми не говоримо про крупний бізнес, я знову ж говорю про малий та середній бізнес, який дійсно є рішучим таким механізмом у економіці держави. Звісно, що уряд хоче пришвидшити ось ці процеси вакцинації населення України, однак це знову ж таки нові виклики ставить перед бізнесом. Тому що зараз є обмеження щодо пересування. Можливо, зовсім згодом будуть штрафувати підприємців, які беруть на роботу людей, які не вакциновані. А ми знаємо, що не всі люди хочуть вакцинуватись. Ось, і це знову ж таки може вплинути на бізнес, тому що можливо не буде кому працювати. Так, я погоджуюся з вами, і тим більше скажу, що дана ситуація, вона все ж таки буде впливати, абсолютно буде впливати, і тут потрібно активізувати безпосередньо, скажімо, медичну сферу на профілактику та на, скажімо, не на популяризацію, так не можна сказати, даного захисту, тобто такого, як вакцинація, а це говорити треба про те, що це необхідно. Це в першу чергу необхідно для збереження життя, і разом з тим, це в першу чергу збереження життя. Друга фаза – це те, що ми повинні розуміти, що якраз отака ситуація, коли вона буде, скажімо, ну, абсолютно, скажімо, локалізована, так? Тобто це за рахунок вакцин, то це дасть якраз змогу громадянам, тобто в цілому в державі, тобто активізуватися, працювати, вільно пересуватися і займати ті чи інші робочі місця і так далі. Так, ми розуміємо, що ситуація дійсно глобальна, вона дійсно складна. І ми повинні розуміти на те, що ми зобов'язані йти в крок з глобальною світовою практикою, так, і ми повинні це робити. Але тим не менше, тут, знаєте, як сама психологія людини, вона, мені так здається, що на сьогоднішній день працює якийсь такий сарафанний метод, скажімо, в соціумі, так? Тобто хтось щось говорить, якісь такі речі непопулярні, так, стосовно там вакцинації і так далі. І настільки свідомість людини вже, скажімо, так якось завантажується тим всім, що роблять висновки не ті, які необхідно. І тому я вважаю, що тут все ж таки потрібно приймати самостійно рішення і думати, наскільки ти можеш бути корисним для себе в першу чергу, так, для своїх рідних, коли ти живий, коли ти здоровий, і що ти можеш принести, наприклад, цим для в цілому для суспільства, тому що це якраз і є збереження життя, це якраз є те, що є, маєш право на існування таке, як повинно бути, тобто в міру, скажімо, з цивілізованим світом. І тому я думаю, що все ж таки має бути свідомість, холодний розум і правильний підхід до того, що людина повинна розуміти наслідки. Абсолютно наслідки, які можуть бути, які присутні. Таким чином, якщо буде ця свідомість, вона буде
передувати все, то ми розуміємо, що ми швидше вийдемо з цієї ситуації і все ж таки подолаємо разом, подолаємо ці проблему, цю кризу, яка зараз присутня. І таким чином може розвиватися тоді і рухатися будь-який напрямок галузевий у державі і спокійно працювати та розвиватися, наприклад, сама економіка держави. Тобто ми розуміємо, що ця глобалізація, вона, яка зараз відбулася в цілому у світі, в пандемічну ситуацію, вона все ж таки буде мати великі наслідки. І ми всі активно повинні над цим працювати, задуматися і розуміти, що ми живемо в цьому світі, ми живемо на цій планеті, і ми повинні її зберегти. І хто, як не ми, тільки ми можемо це зробити. І тому я вважаю, що все ж таки свідомість, холодний розум повинен передувати в людини і розуміти, як воно повинно бути, як повинно відбуватися, і аналізувати абсолютно всі свої дії. Пане Ярославе, давайте повернемося все-таки до того, на якому етапі розвитку був малий та середній бізнес до ситуації з коронавірусом, до того, як світ охопилася хвороба в Україні. В Україні абсолютно все йшло своїм, скажімо, в своєму русі, тобто абсолютно розвивався бізнес, була чітка комунікація на зовнішньому ринку, тому що ми бачимо, що навіть малий та середній бізнес, він має все рівно комунікацію з зовнішнім світом, вони працюють, тобто експорт, імпорт, комунікація, скажімо, будь-яких послугах і так далі, тому подібне. Бізнес рухався абсолютно чітко, розвивався, але ж тим не менше все рівно завжди були, передували такі проблемні питання щодо, все ж таки, так я повернуся, все ж таки реформування певних, наприклад, секторів, так, зокрема, це фіскальний напрямок, тобто податковий навантаження, і знову ж таки повертаюся до того, до банківської системи. Звісно, ми розуміємо, що самий бізнес дуже малий та середній надзвичайно впав в тіньову економіку, так, тобто він працював, але працював все ж таки в сірому, так. Тим не менше, сама бізнесова ситуація, вона, в принципі, розвивалася до 2019, включаючи 2019 рік, йшла своїм, як я вже сказав, своєю дорогою, тобто не було по суті якихось там перешкод, але тіньова економіка все ж таки була присутня. І що стосується, наприклад, початку пандемії, так, тобто ніхто на це не розраховував, не було ніяких, скажімо, передпосилків на такі речі, ніхто не підготовлював ні в якому разі бізнес. Оце був якраз такий психологічний стрес та стрес, скажімо, який вплинув на весь розвиток того чи іншого бізнесу, тому що були дуже великі, наприклад, стратегічні плани в того чи іншого бізнесмена, який розвивався за рахунок, наприклад, скажімо, кредитних коштів, так? Тобто в банках бралися кредитні кошти, вони виділялися, як би там не було, навантаження було велике, але тим не менше можна було ще якимось чином спрогнозувати якийсь період часу, і бізнес мав на те право, на життя, і якимось чином все рухалося. В даному випадку, коли настав оцей коронавірусна, то ми бачимо, що стрес таки відбувся, критичний, тому що бізнес почав закриватися, але ніхто не відміняв повернення кредитних коштів чи там, наприклад, податкових, отак, як я вже говорив вище. Тобто цей стрес відбувся, він, скажімо, накрив абсолютно весь сектор малого та середнього бізнесу, і це вплинуло безпосередньо на самі результати, скажімо, бюджетних коштів, накопичення бюджету та в цілому на динаміку валового внутрішнього продукту держави. Ось ви сказали, що бізнес все-таки працював дещо в тіні. Він не дещо, він працював в тіні. І це не я один про це говорю, а це, звісно, є ця ситуація, і вона є статистика цього всього, цієї ситуації, на жаль. Що за статистика? Статистика, яка показує, що дуже багато, дуже велика кількість, скажімо, бізнесу, ми беремо звичайного підприємця, так?
Перше навантаження – це, скажімо, єдиний соціальний внесок. Тому що 22%, скажімо, на фізичну особу-підприємця чи на будь-який ФОП, так, це, звісно, є навантаження, як би там не було. І кожен підприємець задається питанню, давайте, можливо, якимось чином зменшить, і ми не будемо, наприклад, приховувати там ті чи інші доходи, тому що цей місяць працює, наступний динаміка в бізнесі все рівно є. І вона є висока, є низька, і тому серединки практично ніколи не буває. Так? І оці навантаження мінімальні, вони якраз впливають на ведення прозорого бізнесу. Так? Ось. І тому я кажу і наголошую на те, все рівно безпосередньо треба і парламентарям, і в тому числі уряду переглянути, можливо, провести якісь реформування, якусь реформу запустити, щоб вона якраз звернула на це увагу. Не можна малий та середній бізнес притискати якимось навантаженням, заганяти в боргову яму, бо це є утопія для цього сектору бізнесу, який є, знову ж таки, наголошую, рішучим і рушійним в секторі економіки держави. З якими ще проблемами стикаються підприємці безпосередньо? Що це? Система оподаткування. Станом на сьогодні це коронавірус. Які ще ми можемо назвати проблеми? Проблеми в даному випадку, я скажу, проблеми ще є в тому, що мається на увазі робоча сила. Так? От це є питання глобальне для України в цілому, тому що саме робоча сила, це ми називаємо так наших працівників, фахових працівників, які мігрують робоча міграція йде до Європейського Союзу. І ви розумієте, що в Європейському Союзі якраз іде і боротьба за нашого працівника, за нашу робочу силу, так скажемо. Да, там іде боротьба, тому що поляки поглинали мільйони наших працівників фахових. Я не кажу там, наприклад, звичайний робочий, який може працювати там на полі, якому достатньо тих чи інших заробітків. Але ж є фахові, є медики. Є інженери, є, скажімо, там різні, скажімо, спеціалісти, які працюють в різних сферах, які надзвичайно потрібні для Європи. Тому що, звісно, є дешевша робоча сила наша, Україна, на жаль, так сталося в тому. І ми бачимо, зараз іде конкуренція. Тобто німецька політика абсолютно зараз почала домінувати над польською. Так? Тобто там вищі заробітні плати, там умови кращі. Українці, умовно кажучи, їдуть на заробітки в Польщу, поляки до Німеччини. Абсолютно. Оця міграційна, оця отака робоча проблема, вона якраз і присутня, і вона якраз і впливає на от сектор, скажімо, малого та середнього бізнесу. Знову ж таки, я не беру крупний, я не беру великий бізнес, крупний та великий бізнес, тому що там інша ситуація, ми не будемо туди заходити. Ми говоримо про те, що нас годує, скажімо так. Тому що 60% валового внутрішнього продукту в економічному секторі – це надзвичайно багато. Це якраз і є той весь механізм економіки України. І тому тут так само оця складова, що стосується робочої сили як такої, так, вона так само впливає і має проблематику в даному сегменті, в даному секторі малого та середнього бізнесу. А ось тарифоутворення як впливає на малий та середній бізнес? Ну, звісно, це проблема була, є, та мені здається, десь в якійсь мірі буде. Так? Тому що державна регуляторна політика, вона направлена на баланс, так? Тобто має бути якесь збалансоване, скажімо, економічне обґрунтування того чи іншого, наприклад, скажімо, продукту, який, наприклад, чи експортується в Україну, чи виготовляється в країні і так далі, і тому подібне, але ж він все рівно впливає на саму соціальну політику держави, тому що ми якраз і споживачі тих чи інших, скажімо, джерел, за які ми повинні оплатити, так? І ми бачимо, що в даному випадку оті
скажімо, знову ж таки, платіжки, які приходять, в тому числі для бізнесу, так, вони не мають, скажімо, обґрунтованого для звичайного підприємця, вони, будь-який підприємець каже, це не обґрунтовано, це неправильно, і це дійсно є проблема, і як з цим боротися. І тут є оцей, розумієте, оцей конфлікт. Є конфлікт інтересів держави і самого, скажімо, того ж підприємця, чи малого, чи середнього. Це є конфлікт інтересів. І цей конфлікт, він якимось чином не може ніхто врегулювати. Можливо, через те, що сама оця сфера, вона залежить від якогось зовнішнього фактору, зовнішнього якогось, скажімо, механізму. Зрозуміло, тому що деякі, ну, газ, там в деякій мірі електроенергія, там та ще різні види, скажімо, енергетичних якихось продуктів, вони є зовнішніми. І, звісно, ми залежимо. Але чому, питання задається, але чому ж в Європі та інших країнах, європейських і не тільки, ми беремо якусь там, наприклад, показники, то в деякій мірі ми або йдемо на рівні того, або навіть вище. От задається питання, чому так? А чому ж, якщо деякі продукція виробляється в нас в Україні, а вона в нас йде за завищеною ціною? Нема дотації, тому що як ми беремо, наприклад, ту чи іншу країну Європи, будь-яку, так? Тому що є європейська зона, є європейські стандарти і, скажімо, зобов'язання певні на європейській частині, в європейській частині. І ми бачимо, там йде пряма дотація тих чи інших галузей, в даному випадку навіть малого та середнього бізнесу. Тому що якщо в Німеччині ми беремо пляшку молока, коли вона коштує на наші гроші, на нашу гривню коштує 15-16 гривень за пляшку, в нас 25-30, можливо, і 40 гривень, ми не можемо, я, наприклад, не можу зрозуміти, чому так, в чому проблема. А в чому проблема? А в тому проблема, що це якраз і є державна регуляторна політика в сфері економіки на допомогу та підтримку малого та середнього бізнесу. Тому що якраз оці дотації, вони якраз і відіграють активну роль. Тому що сам підприємець, він ні в чому не вщемляється. Тобто він отримує своїх 30 гривень, але він передає свою, від держави оту дотацію він отримує, але за рахунок того він може зменшити для населення, наприклад, свою продукцію доступною і якісною в даному випадку. В даному випадку в Україні поки що ми цього не спостерігаємо, і це є проблема. Можливо, є якісь інші, знаєте, проблеми, які приховані, і ми не можемо їх бачити, і не розуміємо їх. Але про це треба говорити. Тут треба шукати якісь виходи, брати досвід наших європейських партнерів, наших партнерів держав, які, наприклад, пропонують. Це ж не видуманий велосипед, він вже придуманий і він вже працює. Тобто тільки взяти цей досвід, перенести в наші реалії, адаптувати і запустити в роботу. Ярослав Вольський, політичний та економічний експерт, був в ефірі проекту «На часі». Говорили про те, в яких умовах перебуває малий та середній бізнес під час коронавірусної епідемії. Не перемикайтесь, це був проект «На часі». Далі в ефірі «Еко ТВ» ще багато цікавого. Побачимось.